на мене їде! Зупиніть його! Сьогодні ми приїхали в гості на тепловозоремонтний завод. Що я буду тут робити, я поки що не уявляю. Може щось ремонтувати, а може щось інакше. Отож, давайте дізнаватися разом. А розпочиналось все ось так. Спочатку ми познайомились з директором заводу В'ячеславом Сімченко. Сотрудники – это основное богатство, которое есть на этом заводе. Потому что все остальное – это так. Заброшенных зданий в Украине сегодня огромное количество. Станков, которые режутся металлом по всей Украине, огромное количество. Поэтому вот как раз коллектив, сотрудники – это основная ценность богатства предприятия. Миколаївський тепловозоремонтний завод спеціалізується на виконанні капітальних ремонтів тепловозів, а також тепловозних вузлів і агрегатів до них. Завод починає свою роботу о 8:00. Працівники отримують завдання від майстра і приступають до їх виконання. Поки виробництво оживає, включаються верстати, крани. Я нетерпляче чекаю, коли мені видадуть спецодяг та дозволять відремонтувати яку-небудь деталь. За моєю спиною знаходиться багато техніки, заліза, чоловіків і шуму. Що я зараз буду робити, не знаю, але я вже з нетерпінням чекаю спецодяг та каску. Доброго дня! Дякую вам! Я готова. І ось я вже в повному обмундируванні. Спеціальна куртка, каска, можна і в бій. Прямую в перший цех. Начальник виробництва Олег Батіщев застерігає мене від металевої стружки, що зустрічається на моєму шляху. Вона псує взуття. Краще не наступати. Отож, давати доручення та супроводжувати мене буде Олег. На заводі він працює від самого початку. Незважаючи на корпоративний прикид, моя поява на виробництві не залишається непоміченою. Почуваюся дитиною, яка потрапила в світ великих конструкторів і хоче все помацати та про все порозпитувати. Зараз мені дали завдання, як сказав Олег, виколопати резиночку. Ну я начебто виколоплювати вмію, але чи я зроблю це з резиночкою, я не знаю. Як ви ще її бачите? А можна держатися? Звісно. Кажуть, що начебто пішла. Віталя, помоги, Віталя, Віталя, йди сюди. О, вона вже вилазить. От. У мене вже вилазить резиночка. Перше завдання я виконала. Виколопати мені вдалося. Тепер кажуть, що я маю намастити. Це, знаєте, як крем на тістечко. Коли печеш на свято, береш і намащиш. Такий собі масляний крем. Тонни, 750 кінських сил, і все це поїде в Полтаву. Але я не можу побувати на заводі і просто так відпустити цей тепловоз. Я хочу зайти до нього всередину. Давайте разом зі мною. Ось я й заходжу. Назвіть мені хоч якусь дитину, яка в дитинстві не мріяла побувати, скажімо так, в серці потяга. Це швидкість, а це такі собі тормозні колодки. Для того, щоб потяг загальмував, їх потрібно просто отако крутити. Ну, я не машиніст, я не знаю, яким чином це відбувається, але я просто уявляю, що я їду. А ще я колись в кіно бачила, що машиністи, коли ведуть потяг, вони виглядають у вікно. Зараз я зроблю так само. Виглядаєш, а вітер тобі в обличчя, і ти їдеш, їдеш, і так класно. Те, що зі мною відбувалося до цього, це було ніщо. От зараз дійсно смертельний номер, адже мені потрібно підняти це і передвинути сюди. Як я це буду робити, я не знаю, але принаймні спробую. Я нажимаю. Мама! Мамочка! Воно щось як впаде. Боже!
у цеху на цьому моя місія не закінчена. Зараз ви побачите, як летітимуть іскри. Сподіваюся, що не з мене. Що я можу сказати, що мені зараз дуже страшно. Ви закривайте очі, не дивіться, тому що дивитися не можна. Мені трішечки спростили завдання, тому що мені було важко впоратися, і тепер єдине, що я маю робити, це нажимати ось на отаку кнопочку. Давайте пробувати. Ходімо далі. А зараз настав час різати метал. Потихонечку опускаємо. А ну ти бачиш, коли іскри пойдуть. Після того всього, що я пройшла в тому цеху, напевно, я вже можу дозволити собі все, навіть приготувати каву виконавчому директору Сергію Вікторовичу. Ну от, кава вже готова, тому тримайте, але вона без цукру. Дякую. Сергій Вікторович, виконавчий директор. Традиційно по завершенню програми я підводжу підсумок і кажу, чи вдалим мій особистий досвід був. Сьогодні мені це зробити дуже важко, тому я запитаю у того, хто був зі мною поряд. Мені вдалося? Да, вам удалось дуже. Я не ожидав від вас, звісно, але все прекрасно, ви виповнили свою задачу. Звісно, дуже мені сподобалось.